У Києві, 18 у Криму. Час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман», в студії Софія Бляєва. Вітаю вас. Кримські правозахисники просять світове співтовариство сприяти доступу медиків до обранця Кремля Бекіра Дегерменджі у Криму. Він наразі в реанімації Сімферопольської міської лікарні. В СІЗО у нього загострилася бронхіальна астма. Медики оцінюють його стан як вкрай важкий. Чоловік сам не дихає. Він на штучній вентиляції легень. Сьогодні місцеві медики провели консіліум. Дружина Аліє Дегерменджі повідомила АТР. Лікарі намагаються тримати чоловіка в медикаментозному сні. Наразі стан його покращився. Родичам навіть дозволили принести йому спеціалізоване білкове харчування. При цьому прогнозів лікарі і досі не роблять. Состояние не меняется, оно тяжелое, он находится на вентиляции легких. Что сегодня был врач, который делал бронхоскопию, был кардиолог. Он не может сейчас дать нам точный диагноз, который бы мог сказать, что нас ожидает в дальнейшем. Поэтому каждый день он нам что-то будет приносить новое. Но единственное, что было сегодня приятным, это то, что он сказал, что мы можем его сегодня покормить. Это жидкие каши, которые через зонд будут вводиться. И плюс это кефир 1%. Нами подано жалоба в порядке 39-й статьи Европейский суд по правам человека. Это экстренные меры. Надеемся, что хоть это каким-то образом продвинет это дело, потому что на все наши жалобы и заявления, которые мы подали здесь, пока никакой реакции, никаких ответов нету. На ситуацію з Бекіром Дегерменджі відреагувало українське Міністерство закордонних справ. Речниця відомства Мар'яна Беца звернулася до окупантів з вимогою надати термінову медичну допомогу. Вимагаємо надати невідкладну медичну допомогу. Висловлюємо протест Російській Федерації. Підконтрольний Кремлю Центральний райсуд Сімферополя переніс засідання так званої справи 26 лютого. Сьогодні мали допитати двох фігурантів – Алі Асанова та Мустафу Дегерменджі. Причина переносу справи – адвокати не змогли прийти на засідання, бо зайняті були в інших справах. Цього тижня судді допитали інших трьох фігурантів справи – Ескендера Кантемірова, Ескендера Емірвалієва і Арсена Юнусова. Їм усім закидають участь у масових заворушеннях під час мітингу за цілісність України під стінами Кримського парламенту 26 лютого 2014 року. Під час допитів у суді кримці заявили, що на мітинг прийшли добровільно, як тільки дізналися про нього із соціальних мереж. Адвокат Амельченко участвует в другом судебном заседании и не смог явиться сюда. В результате этого заседание отложили. Следующее заседание будет 18 декабря, это понедельник, в 11:00. Единственное, хочу добавить, что 18 числа по всему Крыму также будет около 55 административных заседаний. И поэтому, как это будет, сможем ли мы приехать на заседание, смогу ли я приехать, еще мы не определялись. Напередодні підконтрольний Кремлю апеляційний суд відхилив клопотання адвокатів про зміну запобіжного заходу Мустафі Дегерменджі. Адвокати просили, щоб суд дозволив йому виходити з дому. Його батько Бекір Дегерменджі знаходиться в реанімації Сімферопольської лікарні, а мати Аліє Ханим не працює. Суд у клопотанні відмовив. Мустафа сказал, что у него папа в очень тяжелом состоянии, лежит в больнице, потому что отцу сейчас не дают пенсию, мама не работает, и он тоже сидит под домашним арестом, но суд этого не услышал. Они сказали, у вас есть украинский паспорт, поэтому вы можете уехать в Украину, а там уже это. Но он сказал, я никуда не собираюсь уезжать, потому что у меня отец сильно больной, и у нас семейное положение сейчас очень трудное. Поэтому я хочу, чтобы помочь маме. Но они этого не услышали и не хотят слышать.
Фігурантів ялтинської справи Хізбут Тахрір сьогодні етапують з Криму до Ростова-на-Дону. І вже там суд розпочне розгляд їхньої справи по суті. Про це повідомляють правозахисники. І за їхньою інформацією, вестимуть ялтинську шістку із Сімферополя до Ростова через Краснодар. Торік, 11 лютого, російські силовики затримали 4 кримчан – Мусліма Алієва, Енвера Бекірова, Вадима Сирука та Еміру Сеїна Куку. А 18 квітня ще 2 – Арсена Джипарова та Рифата Алімова. На початку грудня їм подовжили тримання під вартою на 6 місяців, аж до травня наступного року. 6 кримчан окупанти звинувачують в участі в організації Хізбут Тахрір, яку в Росії назвали екстремістською і заборонили. А також в отношении Алімова, Бекірова, Краснодарський суд у Росії подовжив арешт українцю Павлу Грибу до 4 березня 2018 року. Про це повідомив батько бранця Ігор Гриб. Раніше сестра в'язня Кремля звернулася з листом до Ради Європи, аби вони самі побачили стан Гриба. Бо до нього і досі не потрапили українські лікарі. 19-річного Павла Гриба ще наприкінці літа викрили російські силовики на території Білорусі. Хлопця таємно вивезли до Краснодара і вже там родичі знайшли його у СІЗО. Українському бранцю ФСБ сфабрикували справу про тероризм. Павлу Грибу закидають планування підриву однією зі шкіл Сочі. Не трапилось і, чесно кажучи, я не розраховував, щоб там вони поміняли міру запобіжного засобу утримання. Але сподівався на це ж таки на якесь чудо, можливо, перед Різдвом і Новим роком, і Різдвом. На жаль, нічого такого не трапилось і продовжуємо термін утримання до 4 березня 2018 року. Політв'язень Роман Сущенко скористався правом на 20-хвилинний дзвінок близьким. Привітав маму з днем народження. Адвокат Сущенка Марк Фейгін припускає, що це може бути останнім його дзвінком до рідних цього року. Дружина Сущенка Анжеліка через захисника у січні клопотатиме про побачення з чоловіком. Як відомо, власного кореспондента «Укрінформу» у Франції Романа Сущенка затримали торік, 30 вересня у Москві. Йому закидають шпигунство. Ось також вдалося поговорити і нам, це мені, брату і моїй мамі, тобто дружині. Розмова тривала десь хвилин 10-15, тобто вдалося поговорити всім, але потроху, тому що час був обмежений, плюс поганий дуже був зв'язок, нічого не було чути. Щодо побачення, будемо подавати документи, але скоріше за все, цього року вже не встигнемо, тому що це дуже такий процес довгий, бюрократичний. У Кремлі шкодують про рішення ЄС продовжити ще на півроку дію економічних санкцій щодо Росії. Про це заявив речник президента Російської Федерації. Дмитрій Песков вчергове наголосив, що санкції не відповідають ані інтересам країн, що входять в ЄС, ані самій Росії. Офіційна Москва переконана, що такі дії європейських лідерів по самій суті неправильні. Тим часом адміністрація Трампа встановила новий дедлайн для введення антиросійських санкцій. До 29 січня 2018 року адміністрація має скласти санкційний список. До нього увійдуть підприємства військового і розвідувального сектора Росії, а також інших країн, що ведуть бізнес з певними російськими компаніями. Закон про санкції проти Росії, КНДР та Ірану Дональд Трамп підписав ще на початку серпня. Перший дедлайн для запровадження санкцій був 1 жовтня, другий – 26 жовтня. Мета нових антиросійських санкцій – покарати Росію за втручання в американські вибори 2016 року, незаконну анексію Криму та війну на Донбасі.
Акція протесту біля посольства США. Понад 200 людей, представники палестинської діаспори та арабських громадських організацій зібралися біля американської амбасади, аби продемонструвати свою незгоду із рішенням президента Сполучених Штатів. Дональд Трамп не так давно заявив, що Єрусалим не територія, що історично належить Ізраїлю. І саме там, а не в Тель-Авіві, має знаходитися столиця країни. Відтак США збирається перенести своє посольство до Єрусалиму. Це рішення американського лідера українські мусульмани називають порушенням прав палестинців. Последний его указ и последнее его объявление перенесение столицы с Тель-Авива на Иерусалим что-то невозможное. Нельзя играть чувствами людей, играть с чувствами народа, особенно чувствами мусульманских народов. Сегодня наши земляки стоят тут и во всей Европе. Вся Европа. Я думаю, мы сегодня собираемся миллионами и стараемся вернуть то, что они у нас забрали. Тим часом протести проти рішення Трампа не вщухають по всьому Близькому Сході. В столиці Малайзії Куала-Лумпур акцію протесту очолив колишній прем'єр країни. Сотні протестувальників зібрались під посольством США і скандували антиамериканські гасла. Аналогічна ситуація і в йорданській столиці Амані. Тисячі протестувальників палять прапори США та Ізраїлю і плакати із зображенням Дональда Трампа. А у секторі Гази невдоволених рішенням американського президента зібрали лідери Хамасу. Вони закликали до збройного спротиву проти захоплення Ізраїлем палестинських територій і теж палили і топтали американські та ізраїльські стяги. Це все, що ми встигаємо розказати. Більше розкажуть мої колеги менш ніж за годину. Залишайтеся з АТR.